Радіо НВ. Новий ранок на Радіо НВ. Колись був такий а, не дуже пристойний анекдот. І він звучав так: пранзак тріс говорять...» Тому і в житті часто переігруємо. ха-хо-хо, така я лож, і от про цю нещирість ми говорити зараз тут не будемо. Не будемо ми будемо говорити про те, як щиро і якісно зробити кльовим і класним класичне театральне мистецтво. Це точно не про нас, я вам гарантую. Просто про класну класику говоримо сьогодні. Бо тут зараз у студії наші гості Іван Уривський, театральний режисер Даша Малахова, акторка Даша Малахова, яку ви добре знаєте, бо це наша колега. Привіт вам, привіт, привіт. Добре, власне про що йдеться? 29 лютого. Зовсім скоро завтра. Yeah. Да. Відбудеться прем'єра в театрі на Подолі. Вистава Камінний Господар Залесою Українкою, Алесою за Українкою чи Леся Українка. Про це ми ще теж поговоримо, правда. Але для нас це привід поговорити про. Те, що таке класна класика? Що таке, що зробити такого, що може зробити режисер такого, як мають працювати актори на сцені, так щоб це було цікаво, щоб люди не йшли з зали і щоб реально люди валили, валили до театрів, Іване? Мабуть, до вас це перше запитання. Ви багато ставите класики, і взагалі це класика це для вас, правда? Скажіть. Так, я люблю класику, але насправді люди йдуть з залу, це перше, коли ти намагаюся якось по-іншому щось зробити. Uh -huh. Але це добре. Насправді, я взагалі тільки з класикою працював. Поки. Тому що, ну, ну, знаєте, це така річ. Просто е... трошки ближче до мікрофону. Да -да. Ага. Ну, я перший раз просто. Буває, так. Трем-режисер, який його до себе або вам перестав. Я як хочу, так і кажу. Все. Якостя. Так ось, розумієте. І тому, е, якщо п'єса дійшла до нас, до нашого часу, це вже класика, значить, вона перевірена uh -huh. часом. І, е, і розумієте, до мене, ну, з Лесью Українкою це складніше, тому що я не скажу, що вона дуже популярна у режисерів, що історію Дон Жуана дуже багато ставлять, uh -huh. а саме Лесь Українку не так багато. Але е, інша класика там е, вже перевірена часом і є там сотні постановок, з якими можна сперечатися і входити в діалог, це дуже круто. Цією п'єсою, е, мені здається, перше, вона про цей міф, про Дон Жуана, який всі знають, які там, є вже стереотипи Дон Жуана. Коханець, да, так, да, красивий чоловік, це, принаймні на да, сцені. В, в, в нас, я думаю, трішки інша. Е, Думка з приводу цього, і це можна побачити на вистав... на виставі. А з класикою працювати круто, тому що і як її зробити сучасною. Ну я не скажу, що ми робимо прямо над надсучасною, але просто ми сучасні люди, uh -huh. і ми вже ну ми вже знаємо щось там про сучасність. Ми дивимося сучасні фільми, слухаємо сучасну музику, їмо там сучасних. Кафе і ресторанах, тобто, це це все впливає на те, що ми робимо на сцені. Uh -huh. Ми не можемо робити це архаїчно, як написан текст. Тобто, ми це Через себе пропускаємо, і виходить те, що виходить. Тобто ми е, ну немає такої думки задачі. От зараз ми так зробимо щось сучасне, щоб там мов виглядає здавувався. Ні, ми просто робимо те, що нам подобається, те що, там мені подобається. І навіть сперечаєтеся з Лесою Українкою. Ну, звісно, Чи це діалог? Е, ні це, Чи це заперечення. Е, це війна взагалі з п'єсою якомусь. Сенсі. Насправді. Ну а так, а так ти ж е... Ну, ти ж намагаєшся зрозуміти, і тоді ти входиш в якийсь конфлікт з п'єсою, тобто ти руйнуєш п'єсу насправді, щоб потім е заново її зібрати. І вже потрапити у Лесю Українку, наприклад, тому що так, якщо піти за п'єсою, прям то це ну, це буде ну не дуже цікаво. Напевно, треба якісь треба як розбивати цю стіну, щоб побачити, що за нею. Тому що ми ж бачимо якийсь там перший план. А що за п'єсою? Ми не бачимо, щоб це побачити, треба її роздвинути, зруйнувати. Її. Ну і ще якісь слухайте Іване, але я б жодного разу не сказала, що ви ображаєте когось з авторів. Іван Франко украдене щастя, дуже естетична вистава. Дуже класна вистава, і насправді, коли я її подивилася в театрі Золоті Ворота, так я, я зрозуміла взагалі про що, що мав на увазі Іван Франко. Я мала йти до дітей до школи, пояснювати йому крадене щастя, і я не знала, з чим я до них піду. Але я подивилася вашу виставу, і я сказала, о. Так це ж про щастя. О, так це ж про те, що кожен, кожен, кожен герой з цієї п'єси нещасливий, там виру... немає чого ну, красти, правда? Ну, це, це я так подумала, але до цього ми ще повернемося. Додачі запитання. Класна класика, ти актриса, а що воно для тебе? Ти була дездемоною колись, правда? В іншій класиці, в іншій інтерпретації. Бо в басейні, ну для тих хто не знає, пояснює. Ну, знаєш, для мене було дуже важко працювати з Іванами. Навіть зараз я відчуваю, що я тільки. Починаю Я так його розуміти. Так. Тільки його починаю розуміти. Але дуже класно. Я насправді ну, не так багато читала Лесі Українку і не не так добре знала матеріал. І тільки от ні, я живу до я буду вічно до... жити. Да, <реш> да, <реш> до... Ну десь в грудні я почала вже перечитувати і, і передивлятися, і забушко багато дивилася лекцій. І знаєш, я подумала про те, що дуже багато шарів в Лесі Українки. І в принципі, це вигідно, мабуть, для Івана, тому що можна дістати те, що хочеш. Залишити те, що то, до чого не хочеться торкатися. От, тому в мене от таке враження, що це такий був обраний спеціально такий матеріал, з яким, ну, в якому дуже багато всього. Ну, а у тебе теж війна з Лесою українкою чи з твоєю героїною? Е, ні, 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 ні. Я ніколи не ну, я не воюю, просто я завжди намагаюся знайти щось, що мені дуже близько, і в принципі тема сучасних жінок і чоловіків для мене ну, надто близька. Я дуже дуже люблю е, жіно, жіночий успіх. Мені дуже подобається те, що у Дони Анни є мета. І ну, в принципі, для мене це будувалося на цьому. Тоді я спитаю, а камінний господар, про що ця історія для кожного з вас? Що ми побачимо oh. на сцені, це інше питання. Само правда, так, це можна. інтригу. Ми залишимо. Так, а от все-таки камінний господар для кожного з вас. Я, я хочу сказати, ну війна в хорошому сенсі. Тобто, я ж ну ви розумієте, да? ми хочемо просто зазирнути поглибше в цю п'єсу. Да. І для мене ця п'єса і ця історія це по-перше. Ee привід зустрітися з гарною з компанією, як це і вийшло з акторами, з художником, з коропом, з театром по в першу чергу. Ми класно проводили час. І ще, ну я просто дуже довго жив з цією п'єсою. Тобто, ми йшли з цією п'єсою. Більше двох років щоб ось зараз випустити прем'єру саме в театрі на Подолі, чи саме в театрі на Подолі, коли ще не, не було приміщення приміщення. Так ми вже планували цю історію. Просто відкладали там, були якісь ми не могли по графікам зійтися, але зараз це і це такий кайф, що нарешті це сталося. Сталося, так. І, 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 і звісно, п'єса, звісно, постать Лесі Українки. Це дуже багато тут таких збіглося факторів, від яких зараз просто кайфуєш. Але саме ще багато чого попереду, тому що тільки сьогодні ми, наша вистава буде оживати. оживати попус, да, так, це це, дуже, модно це зараз... дуже важливо, тому ми там сидимо там. Репетируємо, репетируємо. А сьогодні прийде глядач, і все ще в нас попереду. Скільки такого глядача, який? Суча осучаснення чи сучасне прочитання чи результат цієї творчої війни з авторкою, да, з Лесою Українкою просто не сприймає. Їм треба суто канонічно бажано щоб, щоб ще й фонетика була 19 століття. Інакше вони кажуть, ні, це злочин, це зневага, це поплюження великого імені. Ну ви ж пам'ятаєте, оці всі навіть художні перформанси про переосмислення Шевченка там в різних образах на станції метро Тарас Шевченко. Був той, хто приїхав. Їхав аж з Вінниці і сміливо з ножем напав на паперовий плакат. Він переможець, напевно. А мені здається, взагалі це так доречно, що театр на Подолі новий, і це як такий перший фільтр. Тобто, якщо, мабуть, приходиш у Франка, ти можеш там не ну очікувати чогось і тут хоп і. Лимирівна. А тут ну, в театрі на Подолі якось зовні навіть зайти в нього і придбати цей квиток. Вже це перший якийсь кордон, який ти перетинув. Да, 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 да. а, а далі вже, мабуть, і вистави. Знаєте, це буде це Это не Леся Українка. Це, це точно ну, це, це нормально. Я, я з таким живу дуже часто, що люди е, не сприймають і, і йдуть, і дуже гучно йдуть. Тому що, е, але в Києві зараз ну, мені здається, з цим все менше і менше проблем, тому що глядач все більше і більше розуміє, що таке театр, і що театр повинен бути різним, і, і вони хочуть такого. Щоб, тому що, а немає сенсу робити, робити так архаїчно, канонічно, як... але я вам скажу, що в нас текст вже на тобто кожна, залишився. П'єса у віршах, так? Віршована, да, віршована да, п'єса. Да. Ми, ну, ми, звісно, зробили якісь купюри, але сам текст залишився оригінальним, Тобто До Лісі Українки не дописували. Ні, своїх звісно, літер. А, а, я не люблю цього, це, це дуже важливо, щоб. Автор, це розумієте, автор, це привід взагалі, що ми е, збираємося і щось робимо. Це найважливіша постать в нашій там команді. Це це Леся Українка зараз. Тому ми дуже насправді обережно до неї відносимося і хочемо, щоб вона була в першу чергу Задовлені. задоволена. <святування> так <святування> тобто, ви з нею воювали, але щоб була а, задоволена. Так? Це класно. <святування> так слухайте. Ну, Іване, ви так розповідаєте? Я думаю, екшен не екшен, що відбуватиметься. Ну, хоч трошки про відкрити. Ну я вам трошки не вірю нас. Правді, тому що ті вистави, які дивилася <рес> я, ха -ха -ха, так, ті вистави, вони дійсно не ображають автора, вони дійсно естетичні, вони дійсно класні. І я не зустріла з жодної людини, яка б сказала, фу, яка погана вистава. Реально, всім подобається. І і старшому поколінню, і молодшому, і тим, кому Нафталін, так, і тим, кому сучасний театр так. Ні, ну я, це коли всім подобається, це не дуже гарно. Це знаєте, це як, як якось підозріло. Ми ну, не падаєте людей. Насправді, насправді е, ну, буде, е, буде, звісно, зріс такий. Це ви не побачите там костюмів того часу і. Е, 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 і не побач... ну, можливо, це буде і неочікувано для тих, хто знає п'єсу, а можливо, тобто, я не можу зараз розуміти, я вже настільки ти в цьому, і ти вже не розумієш це добре, чи це погано. Це, це нормально. Я розумію, наприклад. Ну, Даша так. Да. — а... Розкажи тоді, я, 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 я от що я хочу сказати, що театр, в принципі, це ж ну, це послуга. Да? Тобто, ти... Ти можеш придбати квиток і піти в театр, і отримати задоволення або ну щось отримати на ці гроші. І от мені дуже подобається у Івана, що в принципі він так ретельно працює з музикою, зі світлом, з рухами, з текстом, з усім, що в принципі ти. На свої гроші ти вибереш це задоволення. Тобто тобі сподобається або ні, це вже інше питання. Але це, це безперечно, ну хепенінг. Це щось, що відбувається, і ти розумієш, що хтось це з. Планував це все заплановано, це добре зроблено, і тому тут, мабуть, я не знаю наскільки коректно говорити про ну театр, театр або там по про сучасне прочитання, або не сучасне, але те, що це півтори години, в які ти повністю вбереш все за що ти заплатив. Оце я можу сказати точно. Добре, навіть бізнесовий підхід може бути, чи підхід скоріше прагматичний до послуги, до послуги естетичної. Ну так, так? працює театр, ну. Добре, зараз робимо коротеньку паузу. У нас буде реклама і новини. Після того повернемося в нашій студії сьогодні. Іван Уривський це театральний режисер і акторка та наша колега Даша Малахова. Новини і ми повертаємося до студійної розмови. Мене звати Леся Антипенко, а я ведуча програми на півранок. Сьогодні ми живемо в час шаленого потоку інформації, яка надходить до нас з різних джерел. І тут важливо не розгубитись і зрозуміти найголовніше для себе, своєї родини, майбутнього нашої країни. В моїй програмі ми будемо шукати відповіді на два запитання: навіщо це нам зараз і до чого воно може призвести. Побуднях з 10 до 12 -ї. Леся Антипенко на пів РАНОК на радіо НВ за допомогою слів втілюються нові ідеї і руйнується старий світ, слова породжують ненависть або допомагають порозумітися. Зі слів починається надія. І ними ж закінчується ілюзія. І саме вони потрібні, щоб зрозуміти, чому це так. Журналісти та лідери думок ті, що наповнюють сказане змістом по буднях о 14 -й. в програмі Юрія Мацарського Має Слово. Щоб розуміти на Радіо НВ. Радіо НВ кажемо те, що знаємо. Вітаю в студії Віктор Баутін. Новини перші випадки зараження коронавірусом за минулу добу виявили одразу у чотирьох країнах: це Білорусь, Литва, Нова Зеландія і Нігерія. Загальна кількість хворих перевищила вже 83 тисячі людей, померли понад 2800. В Італії, де зараз найбільший центр поширення інфекції у Європі, кількість хворих зросла із 400 до 650 людей. Померли 17-ро. Очільниця вітчизняного міністерства охорони здоров'я Зоряна Скалецька заявила, що в Україні не зафіксує. Овано поки жодного факту зараження коронавірусом. Екстрені консультації щодо ситуації у Сирії проведе сьогодні Рада НАТО. Про це заявив генсек Північно-Атлантичного альянсу Ян Столтенберг. Новий ранок на радіо НВ. О 10-й годині у цій студії з'явиться моя колега Леся Антипенко. і тиметься про Петра Олексійовича Порошенка і справи проти нього. Також про те, що влада провалила боротьбу із корупцією, так вважають 83% українців і про інтерактивну мапу укравтодору. А 11-й до Лесі у гості прийде Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна НАТО. Ну про це трошки згодом. А зараз ми продовжуємо гостю студію. В нашій студії наша колега, акторка і радіоведуча, і взагалі людина багатьох талантів, людина, від якої я вперше почув я не буду казати, скільки років тому, але шикарнючу ідею що про кажу? те, що благодійність може бути не нудною, а наприклад, веселою, веселою funny charity. та це ж це ж ще одна штука. І зараз так. вона бере участь у постановці театральній, яка завтра буде з прем'єрою в театрі на Подолі. Це твір Лесі, Українки камінний господар. І крім неї тут ще й Іван Уривський театральний режисер і режисер власне цього самого спектаклю. Про Івана я знаю трошки менше. Чи знає він термін «фані-черіті». мені невідомо, але він точно знає, як ставити Лесю Україну? Знає, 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 знає. а Давайте я розкажу про що для мене ця п'єса. От коли я її прочитала, я подумала, це якісь цілковито співзалежні відносини. Ну реально, коли кожен хоче бути коханим, але не хоче кохати сам. Або кохання так підміняє якими сьогодні, іншими Слухай це сьогодні так. Всі Ти мною погоджуюсь, Даша, так? Так, да, абсолютно. Іване? Це набагато складніше, я так бачу з виразу обличчя. Ну, ні, кохати дуже важко, дуже легко бути. Лінки коханим. Ні? кохати. Епіграф, кохання не шукає легких шляхів, так? Так, але розумієте, кохання так, вся, вся, вся класика про кохання. <laughs> так. Тут же, все ж таки, в першу чергу, історія. Тобто, Тобто історія е, Дон Жуана, яку ми всі знаємо. І не тільки ми, а ще й Мольєр, а ще й там да, можна та, перераховувати, ось, ось, перераховувати, ось. перераховувати. перераховувати Леся Українка бере і дає нам якусь, мені здається, якийсь такий ну, незвичний погляд е, на сам, саму постать Дон, mm -hmm. Дон Жуана, на Донну Анну, на командора, якого вона виводить, в, в такі прям. Там ну, с -с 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 сквозна роль. Uh -huh. Доло... Ну, тобто, вони якось прописані. Я спочатку подумав, що е ну, ці персонажі так, не дуже гарно прописані, а потім зараз я розумію, що вони дуже круто, тобто е з крутою такою лінією. Uh -huh. І це дуже, е дуже цікаво, що в нас 5 акторів. Uh -huh. тобто, згарно... їх більше. Є їх там 20. Але основні. І вони якось лінійно дуже круто зроблені Лесі Українкою, і Ми намагалися їх теж зробити цікаво, щоб зробити історію. Ми в першу чергу розповідаємо історію. А про що вона угу. про кохання, про зраду, про леді Макбет про ну просто ми. Я так скажу, не знаю, може не треба. Це такий спойлер. Спойл ну, Треба, і, треба, і, треба, е, треба. Я ну, з самого початку ми проводили цю паралель до Нани з Леді Макбет, Ого. Е, е, тому що так, ну вона там, мені здається, є. Я не знаю, думала про це Люсі Ні, але мені кажеться, що там є ця історія. Це така, і тому там не час для кохання. Воно там є, звісно, але воно е, не, не, не про це. Там дуже ду, інші. Е, Інша історія, я думаю, треба подивитися і зрозуміти, чи правильно ми думали чи ні. Або хтось прочитається про кохання, і це теж нормально, тому що Дон Жуан це відразу кохання, але насправді це не так. В цій п'єсі в нашій виставі це зовсім інші акцент. Тоді в Даші варто запитати: твоя героїня, Вона яка для тебе? Вона, коли ми розпочинали. Знаєш, я намагалася взагалі не мати якогось відношення. Ну тобто, так щоб взагалі а як тоді працювати? Якісь точечки ж повинні А потім, бути? знаєш, на репетиціях воно потихеньку приходить і приходить, і я ніколи не працювала з Іваном. Я не знала, як він захоче. А я в принципі така. Знаєш, я актор не радянської, не української школи театральної. Мені в принципі, як режисер, скаже, так і буде. Тобто, в мене, в принципі, не має бути ну якогось власного... шукати себе в мистецтві, да, да, да. Да. я я, я, я дійсно от, вважаю, як він, і навіть сьогодні, от я вчора йому там щось пропонувала, і для мене дуже важливо, щоб ми втілили те, що він хоче показати, тому що ну, це, це не просто е, з його генеральний директор, да, да, режисер, да. так Іване? тому що він дає тобі місце для того, щоб ти робила що ти хочеш, і іноді це досить важко, тому що ну, для мене особисто, тому що я люблю, щоб мені точно сказали, що я маю думати, куди я маю дивитися і як це має бути. Хоча зараз, Маріонетка. Да, да, да. хоча зараз це стало дійсно цікаво, і це вже така співтворчість. І от тільки буквально декілька днів я відчуваю цю співтворчість. Тому говорити про Лесю Українку знову ж таки... Е... Це це на дуже сучасно, тобто я в цьому бачу і Ангелу Меркель, і Юлію Володимирівну Тимошенко, і всіх інших. Тому що це є. Ну тобто, влада і бажання бути успішною і бути поруч з владою. Це це дуже жіноче, це дуже сучасне. Я впевнена, що і Леся ну про це в принципі і писала. Тому інше питання, чи залишається в тій всій ситуації, яку ти описала, ця донана. Щасливою увага щасливою. Слухай, хто знає, що таке щастя? Для когось я, знаю, Ща... я щаслива людина. Ну, я ні. Я от скажу тобі, що я можу бути секунду щасливою, потім нещасливою. В принципі, щастя і кохання це перетворилося на таке дуже глянцеве розуміння, що це таке. Знаєш, це дуже для когось успіх це бути мамою, для когось успіх це працювати, для когось це дуже різ... дуже різні поняття. І я думаю, що от в класиці дуже часто ми... Ми намагаємося точно встановити, що це таке, навіть кохання. Мені дуже цікаво з, з Долорес, тому що вона кохає і вона каже, що вона щаслива, хоча вона розуміє, що Дон Жуан її не кохає. Ну, ну це, як це бути кохання початку. Так да, uh -huh. тобто, жінка може бути щаслива, хоча її не кохають. Ну це досить дивно. До речі, кажуть, що кожен герой, точніше, кожен персонаж, має пройти кілька власних перетворень через власне переосмислення себе як персонажа. Що там в? Твоєму персонажі, воно щось. Це, знаєш, такі шари. Виходить так, що ти починаєш репетиції, ти бачиш щось одне, потім воно якось наростає, наростає, наростає. І ти, в принципі, я буквально вчора, коли Іван робив нам зауваження після прогону, я думала про те, що є речі, які ми вже робимо автоматично, і вони вже йдуть на інший план. І воно так. Додається, додається і додається. Говорити про мої особисті враження, як е, я і до Нане, я про це зрозуміло, ніколи не що думаю. що ні. Я ні. маю на увазі інше трохи. Твоя героїня проживає якісь штуки, і що це для неї? Та, я не, не знаю, моїй героїні зап... не існує, знаєш, це ж не дух. Ну, ну, це... дивіться. Так, він. Кожен, ну, кожен герой, персонаж, він, ну, напевно, напевно, повинен змінюватися, якщо угу. це є в концепції. І в нашій історії це теж я думаю, відбувається. Ну я сподіваюся на це. І не обов'язково кожен, але головні персонажі повинні. Тому що, хоча, ну знаєте, там багато якщо теоретично говорити законів драматургії. В нас все-таки одна дія в виставі, але п'єса сама велика. Тому там, звісно, персонажі змінюються: і Дон Жуан, і Дона Анна. Як вони змінюються? Ну це вже оце вже напевно не можна е спойлити е з веселого на сумний. <рес> ні, ні, ні. Я, я я чесно вважаю. Я хочу сказати, що якщо ми говоримо про те, про зміну героя, в принципі, ніхто з нас не змінюється. Тобто, якщо ми е там в я не знаю, негарні до людей, все одно настане час, коли нас будуть ненавидіти. Або якщо там ми ну розумієш. Тобто в, в герої вже все є, і історія вона просто проявляє, коли це відбувається, але воно вже все є. Е, Чи не, не без так? так, але це е, закон же драматургії, там фільму або вистави, що. Другий план у фіналі виходить на перший, да. це це нормально. Це все таки. Е, Якщо встава, вам там... це вдасться, буде добре. так. Це важливо насправді. Вам це вдасться. Стайте, що... я ще хотіла про кількох персонажів поговорити. Чому спокусника Дон Джона грає В'ячеслав Довженко? Да. Привіт, він тому. зараз тут не в студії, тому да. ми про нього можемо я трошки думаю, поговорити. Спить. Так, ні, ні, він не спить. Це я той В'ячеслав Довженко, зранку. який грає у кіборгах. Це так, що було нашим слухачам. Зрозуміло, так. Це той В'ячеслав Довженко, який дуже подобається мені в дівчинці в, з ведмедиком. Одна з моїх най улюбленіших вистав, що тут відбуватиметься. Він такий, мені здається, м'який, він такий, здається, мені романтичний. Ви такого бачили Дон Жуана? Саме його ви запропонували на цю роль? Іване? Так, ну дивіться, ну по-перше, слава дуже в'ячеслав дуже різний, і... і в нього набагато набагато більше роботи, ніж ви назвали. Тому тут розумієте, мені здається, що він в цю роль внесе щось. Щось нове для мене, тому mm -hmm. що ну мені здається, що і його як би як і візуально, і внутрішнє наповнення може може дуже багато дати нашій виставі. А і, і скажіть, він ви і його... я не думаю, що він е, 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 так можливо ця м'якість, про яку ви сказали, вона і, і є якоюсь частиною цього образу. Я, того. Я, я, от от ви його побачили і сказали точно Дон Жуан». Ну як, ну, ну <світ> ні, ні, звісно, я ну, думав, я і сумнівався, і дуже хотів. Це, це нормальний процес, коли ти обереш актора, в тебе дуже багато всього е, відбувається усередині. Але зараз я розумію, що я зробив дуже правильний вибір <світ> і не тільки зі Славою, а зі всіма, хто є в цій виставі. Тоді це... Роман Халаїмов консервативний командор. Я просто поясню, якщо подивитися ну дуже талановитий актор, суперний просто, але якщо подивитися зовні на цю людину, Людину, він такий маленький, худенький, я б сказала, навіть непримітненький, але скільки в нього енергії, скільки в нього харизми, я дуже подивувалася, коли консервативного командора буде грати роман. Це теж, знаєте, якщо зі слави трішки ну, можна було вгадати, що він. То з Ромою навпаки, це такий це неочікування не, угу. да це, це навмисно так зроблено. Угу. Я думаю, виставі це буде зрозуміло. Чому? Тому що ви е, знаєте, я ну, так такі теж спойлери можу сказати, що е, завжди е, завжди що щодо Анна втомилася від Командора, тому що він старий, тому що він нудний. А тут в нас трішки, що в них любов насправді угу. зовсім вони, не йде. Вони вони, не нудний, вони одружуються завтра. Тому вони люблять один одного. І тому командор нас молодий, і там зовсім інша історія тоді виходить. І тоді цей любовний трикутник стає набагато цікавішим, ніж ми розуміємо від початку, що ага, це старий, е, е, старий там депутат якийсь, і вона від нього піде до молодого Дон Жуана. Ні, в нас все навпаки. В нас ну, тобто навіть Дон Жуан старший за командора, і в цьому є така цікава річ для мене. І І нас. Я дуже... Давайте так, от буквально по 30 да. секунд, ви зараз можете сказати все, Ще що про Катю хочете Рубашкіну. про класну класику. Ще про Катіру Башкін да. дуже швидко? Да. Дуже швидко, дуже цікава вона. І я, якщо в мене є хвилинка, я спеціально йду до зали, щоб подивитися, бо в неї дуже гарна робота, мені здається. Uh -huh. а й Долорес в нас, я думаю, буде тортик. І теж, теж дуже, да. дуже незвична, я так сподіваюся. Ну, ми сп... да. Mm -hmm. Тому що це Катя. Все. Да. аудиторія може побачити це завтра. Театральна аудиторія у Києві, бо завтра прем'єра в театрі на Подолі Даш... заздалегідь купувати квитки. Ну да, да вже наприклад <клес> в 10.00 можна починати. Даша <клес> Малахова акторка в цій виставі, і наша колега, також Іван Уривський театральний режисер, були весь цей час з нами. А у нас зимові ефіри нового ранку на радіо НВ вже закінчилися. Наступного разу ми почуємося з вами вже навесні. Це станеться в понеділок, о сьомій ранку. І з сьомий по десяту, і вже весною. До побачення Радіо НВ